5 хвилин перед сном. Біблійні історії для малят. В книжці 24 щемливі, гарні, добрі історії, котрі вчать малечу дружити, миритись, ділитись, бути добрими до ближнього. Після кожної історії є молитва невеличка. І дитинка зможе з вами привчатись до таких вечірніх ритуалів. Навіть якщо ви не молитесь з дитинкою своєю, то все одно кожна історія, вона залишиться таким, знаєте, гарним слідом в серці вашої малечі, бо і малюнки тут гарні, і, повторююсь, історії класні. Плюс головні герої тваринки. То ця книжечка підходить для найменших, від 1,5-2 рочку, можна сміливо читати, історії коротенькі, якраз отак, щоб одну прочитати перед сном. Дуже просто неймовірна книжка «Біблійні історії для малят».